Розділ другий. Крилаті криловські слова. На байках видатного російського письменника Івана Андрійовича Крилова виросло не одне покоління читачів. Вислови з його творів. Лебідь, щукає рак, бабка та муравель, мавпа та окуляри, квартет, слони моська та багато інших давно стали крилатими. Крилаті криловські слова, як назвав їх російський поет Михайло Ісаковський, запам'ятовуються легко і назавжди, а тільки віз і досі там. а Васька слухає та їсть, Лестун завжди у серці винайде куток. Тож ви, друзяки як не сіли б гарно, а до музик вже ж не зугарні. Часто можна почути повсякденному мовленні росіян і українців. Іван Андрійович Крилов народився 13 лютого 1769 року в сім'ї армійського офіцера. Хлопчику було 4 роки. Коли вибухнуло Пугачовське повстання у 1773 році, батька Івана служив у фортеці, розташованій на території, охопленій бунтом, і брав участь у боях із заколотниками. Пугачов погрожував розправитися з ним і його родиною. Врятуватися криловим вдалося дивом. У великому ж бані мати потайки вивезла Івана до Оренбурга. Незабаром крилов старший залишив військову службу, і родина оселилася в Твері. Батько рано пішов із життя, залишивши у спадок лише стару скриню з книжками, які збирав усе життя. Однак для Івана, який понад усе любив читати, то був справжній скарб, здобути повноцінної освіти крилову не вдалося. Він виявляв інтереси хист до навчання, але родина потерпала від нестатків, тож мати не мала можливості оплачувати його навчання. Щоправда, з ласки поміщиків у Львових хлопець міг відвідувати заняття разом з їхніми дітьми. Грошей за це з Івана не брали, але час від часу він мусив вдягти лакейську ліврею і подавати своїм благодійникам чай. З маличку Крилов виявляв здібності до математики, музики, французької мови, літератури. Він надзвичайно старанно учився, намагаючись якомога більше взяти від кожної науки. Тож, коли підлітком потрапив до Санкт-Петербурга, тамтешній родич Львових з гордістю демонстрував його поважним гостям як юний талант. А невздовзі, молод... молодий Крилов заявив про себе в столичних колах як високоосвічена людина і блискучий знавець європейської літератури. Задля заробітку крилов мусив тягти ярмонодної одної чиновницької служби в Петербурзькій казенній палаті. Однак вільний від служби час він віддавав самоосвіті і літературній творчості. Спочатку юнак спробував писати твори для театру, за перший з них йому навіть вдалося отримати від видавства гонорар сто з книжок. Наступні п'єси успіху не мали, проте привернули увагу загало до молодого автора. Другою творчою спробою крилова стала журналістика. У 18 років, за підтримки друзів, він заснував часопис Пошта духів, більшість матеріалів для якого писав сам. На думку сучасників, то був чи найувідливіший часопис доби. І саме цим, напевне, можна пояснити його короткий вік. Утім, Крилов не здавався. Ще кілька разів він організовував часописи, але кожне з них спіткала доля пошти духів. Урешті-решт Іван Андрійович виїхав з Петербурга і надовго зник з літературного небосхилу. За 12 років Крилов повернувся і відразу поставив дві нові комедії Модна крамниця та Урок донька. А ще за два роки вийшли друком 20 його байок. Надалі ця збірка поповнювалась і в останньому перевиданні налічувала вже близько 200 творів. Саме завдяки байкам письменник став по-справжньому відомий, їх знали по всій країні, від селянської хатини до царського палацу, куди крилова часто запрошували на прийоми. Однак навіть цареві Іван Андрійович наважився кинути виклик творами, що викривали недоліки влади. Його байки витворювали широку картину російської дійсності, а головне, представляли проникливий народний погляд на життя. Нерідко, запозичуючи сюжети у своїх попередників, зокрема Везопа і Ла Фонтена, Крилов насичував їх самобутнім національним духом. Герої його творів утілювали найсуттєвіші риси російського характеру і Увиразнювали мудрість народу.